Знаєте, я щойно дивився цей ролик і ловив себе на думці, як дивно відчувається час, оцей в момент війни, і що буквально тиждень тому, минулого понеділка, я уявити не міг, що в ролику про українські збройні сили буде використано реальне відео, як вони воюють, підбивають колони російських окупантів. І це тепер виглядає як абсолютно, пишаєшся просто цим.